Христос рождається! Славіте Його! Прославляю Бога і вас перепрошу, що без дозвоління через двері вхожу. Я не тот моцан тут і брате вимію, як і гнему найти во всятим кутіку. Вопросите, що я дошел откуда пастирь, а що більше з края Вифлеєма. Ми принесли собою вертеп вифлеємський, который оставлен довго лежав в пущі. Но наконец он был прославлен от Бога и приевший к себе Спасителя мира. Если дозволите и больше говорим, як Иисус родился, всего вам исповим. Дозволиме. Придите, синови, я вам скажу дашто о том, что на полю со мною ся стало. Ставши серед поля, коли розсмотряют, чудесное світло явилося предо мною. І сей чудесний світ страшив мене так дуже, очі мені скакали, не знав я сам себе. Коли опомнувся, сладкий глас небесний, приближився ко мені, як і шум серебрений. От тогда ті гласи, всегда мі бринкають, серце мі водвоє б'є, очі мені скакають. Не знають похопити, що буде со мною. Що даш, то ізрядно наперечувствую. Любезний мій отче, я видел тоже. Но похопити, що это не можно є. Я собі мислю, що даш, що станеся, бо і упці наші скачу і веселяться. Слава Вишнім Богу і на землі мир. В очеловіці благоволеніє хвалим тя, благословим тя. Що так красно звучить, аж любо слухати, то не можуть бути пусті земні голоси. Не бойтеся, пастирі, пастирі, радость вам звіщаєм, і боднись нам родився, Христос Бог воплотився. Із дівіне тліной і пренепорочной в місті Віфлеємі, алілуя, в місті Віфлеємі, алілуя. Христос рождається, славіте, Христос у небес рящите, Христос на землі возноситеся, пойте, Господи, ви вся земля, і веселієм воспойте, люди є, яко прославіся. Синове пастирі, скоро оставайте, бо ангели прийшли к нам бідним радость возвіщати, що в Вифлеємі родився Месія, которого люди чекають уж много тисяч літа. Возможно ли, що слышані голоси з неба нам принесли Божі ангели? Так є, син мій любезний, і з неба ангели прийшли к нам бідним радость возвіщати. Будь добрий, старенький, поведи нас, Юда, да молимся тобі і да поклонимся. Ідем, сину, ідем, всі до Віфлеєма, де родився Бог во плоті чоловіка. Найбуду ту овці, коли ми там ходим, постражить їх тот, кого ми там молим. Да сей путь буде Богу угойнішим, заспіваймо разом голосом побожнішим. Божий син народився з вишеку нам. Унижився і зівіле тліної пренепорочної воплотився і зівіле тліної пренепорочної воплотився. Яким
Боже, я невіста, Марія пречиста, як і мова. Молюча, Ісусе, так довго мені жданий, дай мені, що я прошу Боже во прощенні. Я убогий пастір, во віру імію, да во християнської вірі постоянний буду. Ісусе маленький, і я прийшов сюди, да вмолимся тобі і поклонимся. Маєток мій любов, тобі імам, і да любов тобі во мі утвердився. Смотри милосердно на мене, Ісусе, бо ти всіму миру приніс спасеніє. Подай, що я прошу, нині мій Господе, да я спасен буду нині і вовіки. Я старий чоловік, уже много пережив, но тако, як тепер, нігде я не видів. Лежащий в яслях, солодкий Месія, радость спасеніє і надежда моя. Постоянний раб твой, тебе поклонимся, да молимся тебе, мир благословися. Благослови всіх нас, в нас нове серце, спрославляєм того співающе. Небо і земля, небо і земля, нині божествую. Ангели, люди, ангели, люди, весело спразднюю. Христос родився, Богом оплотився, ангели. Чудо повідаю. Во Віфлеємі, во Віфлеємі, весела новина. Чистая діва, чистая діва, породила сина. Христос родився, Богом оплотився, ангели співають, царіє вітають, оборону дають, пастирей їм раю, чудо-чудо повідають. Християни добрі, вірусини чесні, котрі сте нас дом свой так ласкаво прияли, желаємо вам всього, що вам потреба, щоб вам дав Господь з високого неба. Да, Господь, всім вам і всім вашим діткам, здоров'я і щастя і маленьким внукам. Славіть радосно предвічного Бога, бо весела я вся дні, на много я і блага я літа. Много, много я літа, жити, пожити, да допустить Бог. Во здраві, во спасені, жити, пожити, да допустить Бог. Во здраві, во спасені, жити, пожити, да допустить Бог. Дякуємо вам, бар шумні, що сте нас не обійшли, а що сте нам так шумні завдінчували і заспівали. Най вас Пан Бог потіші, а і на добитку, а й на ваших дітей, і цілу родину. Добре, а тут, що бісте мали такі коруни, на то, що бісте нам розвеселили, що бісте і ви общастіли. Дякуємо шумні. А й ми дякуємо, з Паном Богом славайте, а добрі святу майте. З Паном Богом! З Паном Богом!